Правила поведінки під час весняних канікул, техніка безпеки під час прогулянки. Виходьте на прогулянку лише з дозволу дорослих, чітко повідомляйте місце свого перебування. Краще знаходитись неподалік від місця проживання. Майте під рукою мобільний телефон з гучно увімкненим звуком, щоб було чути телефонний дзвінок, не чіпайте незнайомі підозрілі предмети, обов'язково повідомте про знахідку дорослих, не спілкуйтеся з незнайомцями на вулиці, не реагуйте на прохання про допомогу, негайно кличте когось із дорослих. Обходьте стороною обірвані дроти, зруйновані будинки, дахи будинків, підвали, недобудови тощо. Дотримуйтеся комендантського часу. Зазвичай цей час з 22-ї години по 6 годину у цей час заборонено перебувати на вулиці. Тримайтеся подалі від водойм без супроводу дорослих. У разі небезпеки, що варто брати з собою. Заздалегідь зібрані речі, речі особистої гігієни, аптечка мінімум, бенти, антисептик. Документи. Харчі, які довго не псуються. Консерви печиво. Подбайте про запас води. Мобільний телефон варто слідкувати, щоб він був весь час заряджений. Правила поведінки під час обстрілу, під час обстрілу стрілецькою зброєю. Під час обстрілу краще сховатись у захищеному приміщенні, наприклад, у ванній кімнаті, коли це можливо, варто лягти, прикрившись предметами, які здатні захистити вас від уламків і куль, якщо ви знаходитесь на відкритому місці. Краще впасти на землю та закрити голову руками. Ефективним захистом буде будь-який виступ, навіть тротуар, заглиблення в землі, навіть канава. Укриття може стати бетонна сміттєва урна. Не ховайтеся за кіосками та автомобілями. Де б ви не знаходились, Тіло має бути у максимально захищеному положенні. Згрупуйтеся, ляжте в позу ембріона. Розверніться ногами в бік стрілянини. Прикривши голову руками та привідкрийте рот, щоб близький вибух не завдав шкоди барабанним перетинкам. Чекайте, поки стрілянина вщухне, а пострілів не буде. Протягом бодай п'яти хвилин. Під час артилерійського обстрілу, ховайтеся у підвалі або іншому заглибленому місці, не перебувайте поряд з вікнами, краще знаходитесь поряд з дверима, щоб у випадку потрапляння снаряду швидко покинути приміщення. Під час артилерійського обстрілу. Авіаційного нальоту Не залишайтеся в під'їздах на сходинках, небезпечно ховатись у підвалах панельних будинків, під їх стінами. Такі об'єкти не міцні, ви можете опинитись під завалом. Захист можуть надати бетонні конструкції, траншеї, неглибокі бетонні колодязі. Широкі труби водостоку, бомбосховища. Не чіпайте руками завали. Це мають робити аварійні служби. Правила для дітей щодо запобігання поширення COVID-19. У людних місцях користуйтеся захисною маскою. Після прогулянки завжди мийте руки з милом. При перших ознаках захворювання розкажи комусь із дорослих. Правила пожежної безпеки Не залишай книжки, одяг іграшки біля увімкнених обігрівачів. Заборонено брати з собою вогненебезпечні предмети, які можуть спричинити пожежу. Користуйтеся газовою чи електроплитою під наглядом дорослих. Або із їх дозволу, не підпалюй сухе листя чи траву. Не залишай відкритими двері грубки, бо з маленької жаринки може статися пожежа. Правила електробезпеки. Під час вимкнення електроприладів забороняється витягувати вилку за шнур з розетки. Коли виходите з дому, Вимикайте зайві електроприлади, не торкайтеся мокрими руками увімкнених електроприладів. Якщо помітили несправність у електроприлада, то краще швидко вимкніть його або покличте когось із дорослих. У разі пожежної небезпеки, диму і скріння потрібно негайно вийти за двері на балкон та кликати на допомогу. Правила поведінки на дорозі переходьте дорогу у обладнаних для цього місцях по пішохідному переході на зелене світло світлофорга або через підземний перехід. Чекайте на транспортний засіб на посадкових майданчиках, зупинках, за транспортних засобів виходьте на проїжджу частину, лише упевнившись, що не наближаються інші транспортні засоби. Категорично заборонено вибігати на проїжджу частину, влаштовувати на ній ігри. Мирного нам всім неба над головою.